Всім привітики, з вами Рон. Продовжуємо проходити гру Hogwarts Legacy. Сьогодні в нас 9-та частина проходження. Вам всім величезно дякую за лайки, за коментарі, за підписки під попередніми серіями проходження. Сьогодні в нас 9-та серія. Вам всім гарного перегляду і привітики, хто є на трансляції. Привіт всім, хто буде дивитися це в записі. Привітки Блек, привітки Даніл, Назар, Микита, Наталя і Пецз. Здорова. Так, що ми маємо по завданнях? Нам потрібно зустрітися з Себастьяном Фелдкрофті. Привітки, Даніло, привітики. Потім. Ельф хоче мені показати хвать-мішок. Хацький станок. Як з ним працювати. Потім. Тут мене навчуть заклинання, тут мене навчуть заклинання і тут мене навчуть заклинання. Давайте будемо вчити помаленьку заклинання ще далі. Чим більше заклинань, тим більше як можна комусь давати пописочку. Так, центральна зала це не то. Чекай, де тут у нас. Хто мене має вчити? Професори. А, це професорка Онай. Центральна зала. Йой, треба до Онай йти. Давайте в центральну залу, а потім підемо до Онай, щоб вона нас навчила нового закляття. Як справи, все чудово, Даніл. Все чудово. Сьогодні з роботи прийшов. Маємо час, маємо світло, можна сьогодні пограти в Hogwarts Legacy. Вчора не було серії, тому що я був на роботі, записати можливості, на жаль, не було. А це тим півзами пушують тут півзи. Так, нам сюди. Опа, чекай. Ходи в карманчик. Нам наверх? Наверх. А ну, хлопці, посуньтесь, чи дівчата. Сюди? Ага, це вже... Ого! Це що наверх? А це що таке світиться? А, це плюй камінець. Це у нас додаткове завдання, нам треба ці плюй камінці шукати. Це аж в клас треба так високо підніматися. Це прикинь, тако кожен учень дивиться на шопу попереднього. Тако в клас 20 учнів і кожен має сюди вилізти. О, це ви всі вже вилізли? О, привіт тобі, дівко. Не встиг я з тобою поговорити. Всі раді, всі щасливі. Грають в дурня на перевод. Я, в принципі, це всіх знаю. Ми з ними зустрічалися час від часу. Де-не-де. Отак відбувається заняття. Вам покажуть якийсь... Ага, на кавовій гущі маємо гадати. На картах, на кавовій гущі. Потім вони дивляться на якийсь шарик. Так, треба вдіти її в форму, бо бач, всі ходять в формі, а ми ходимо без форми. Ходимо в костюмах. Ну то, звісно, круто, але трошки саму суть гри змінює. Бачення. Давай я тебе в форму вдіну, дівко. Так, спорядження. Значить. Спочатку костюм. Поміняємо твій костюм. Давай, які в нас тут є костюми? Ось такий є. Мені отакий подобався. Взагалі піжама. В піжамі ти ходити не будеш. Є отакий. О! Отакий костюмик мені подобається. Отакий костюмик буде. Потім. Так, шарф давай поки заберемо. Мантія. Мантія. Де тут мантія Кохтеврана? Це традиційна форма. Це прям крута форма. Це стильний плащ. Це прям стильна форма. Ні, слухай. Декоративний плащ факультета. Ні, ну декоративний він... Хоча прикольний. Сам по собі прикольний. Мінус 10 балів Рейвенклофу. А ні, нормально, все йдемо, там без балів. Там все добре, чим традиційна форма.
І мені оця подобається. Прикольна, стильова форма. Так, мантії є, а тут у нас, до речі, немає кращої форми. О, є краще навіть. 45-47 захисту. А тут якась у нас є така, що ми не знаємо. Надійнемо цю. Так, шарф. Треба тобі шарф. Шарфа ми не будемо тобі вдівати. На голову. На голову що ти? Чекай. Підожди, що у нас тут на голову ще є? Захист 50. Кинемо це, що 50. Ну ми не будемо з такою штукою ходити. Похоже на якогось атамана. О! Ні, це теж не піде. І це не піде. Взагалі, і на голову що не вдінеш, о! Оце то, що треба. На голову. Що на голову не дінеш, вона виглядає якось тако притрушено трошки. Ну, крім цього, ладно. Будеш без нічого на голові. Так, окуляри. Окуляри в нас хороші. Рукавички можна змінити. А в нас є рукавички якісь крутіші. Є напад 51. Візьмемо ці рукавички і змінимо їхній вигляд на без рукавичок. Є сині рукавички. Не підходять вони сюди абсолютно. Такі рукавички, це що? Це грубої роботи. Ну ми не робимо грубої роботи, тому... Ні, будеш без рукавичок. Все, тепер ти схожа на студентку Хогвартса, а то ходжу, щось бігаю. Це для літання на мітлі. А, типа ця форма? Тепер ти хоч трошки схожа на студентку. А то ти... О, ще якийсь предмет на голову. Так, модель для хіромантії. Ну да, тут ж хіромантії викладають. З тобою поговорити. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. Да, You якусь see, суму від неї my отримали. uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. І дядя In his гном? last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. А, трошки сюжет It's been ages просувається. since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? Ну, розумію твоє хвилювання, думаю, перебільшиш. Ні, розумію твоє хвилювання. I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. Привіт, Андрій, привітики, She's Богдан. convinced Давно he can тебе не handle бачив, himself, Богдане. but I Привітики. can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? Щось From знати what для I тебе про hear, його you're дядю? almost as adventurous as Uncle Roland. Дядя Роуланд. Майже як Роланд. Дядько Роуланд. Добренько, щось вияснимо. Щось вияснимо. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. Будь He's ласка. very thorough in his record keeping. Notes all his trades in a journal, Ти makes як maps. поживаєш? Та, в принципі, In все fact, in his по-старому. last Дім, out, he drew me a робота, map of his next військкомат. stop. Дім, робота, He військкомат. planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can Да, provide. дякую, будь ласка, пошукаємо трошки твого дядька. Пошукаємо. To worry like this. Так, тепер... Ой. Ні, підожди, я твого дядька ще не знайшов. Чому мене перекинуло з завдання? Де тут у нас онай? А ось. Оце завдання ми виконуємо. Нас мають заклинання вивчити нового. Як тут до вас піднятися, тьотю? What do we have here? I hope those assignments were challenging enough for you. А все було просто, не переживай. Так, для мене, як для замдиректора, велика честь по рекомендаціям професора Блека запропонувати вам посаду викладача. Понятно. Здорово, тьотю. I've completed all of my tasks, Professor Onai. Very well done. Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through. Що в нас Now, получиться? as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious, based upon the knowledge that one's present and even one's past may Що ви reveal бачите в traces of своєму what is to come. майбутньому? What do you see in your own future? Я бачу тріумф, я бачу небезпеку, я бачу силу, не знаю. Я бачу небезпеку, давайте I виберемо. can't get rid of this feeling of a coming danger.
I see. Know that such omens are not damning if they can at least prepare us. Ага, And це, що ми you are відчуваємо, це для того, щоб ми могли preparing підготуватися до even цього. now. But this talk of tomorrow should not divert us from your present success. I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future Попереду may вас чекає hold, велике then майбутнє. I, for one, see great things. А, I hope Adelaide's uncle Roland is Ага. all right. She seems very Descendo. worried. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Brockborough, past the river. Десцендо. Десцендо це що воно таке робить? Зараз. Десцендо. Have it. Now, Так, значить, why not зрозуміло. Тепер practice давайте the new спробуємо spell on the застосувати нове training dummy? заклинання на манекені. Давай-ка. Так, десцендо. Поньк. Десцендо готово. Що воно робить, ану? Десцендо. Пишеш, що ти робиш? Так, це заклинання не наносить прямої шкоди, але об'єкт і вороги отримують значний урон від удара об землю. Поняв? Ану. Excellent. I think you have it. At some point, you must stop. And put your skills to the Нормально. Спасибки тобі, тьотю, за нове заклинання. Дайте їй божечку здоров'ячка. Бідний манекен завжди йому прилітає. Ну, то він манекен, бачиш. Мене тільки розстраює те, що якщо я роблю експіліармус. А, ні. Тільки що хотів підбрехати. Ні, все-таки паличку з рук манекена вибиває. Да, паличку все-таки з рук манекена вибиває. Я хотів сказати, що не вибиває паличку з рук манекена. Вибиває. Вибиває. Так, вчительці на столі шар той, що тобі потрібен. Так. Інола. Давайте. А, да, є там шарик. Є, але за ним приходити потрібно тільки What do we вночі. have here? A demiguise. За ним приходити потрібно тільки уночі. А зараз в нас день, тому, на жаль, ми його не заберемо. Так, треба собі в голові запам'ятати, що тут є той шарик, що нам треба. Дякую тобі за те, що ти така спостережлива. Тепер йдемо та вивчимо Вінгардіум Левіоса чи Глаціус. Давайте Глаціус підемо вивчимо. Глаціус, кажуть, да? Де в нас цей Глаціус вивчають? Глаціус вивчають отут. Тоді ми перемістимося в внутрішній двір, погнали. Ці, бач, це для Муна збирати потрібно ці штуки. Він нас буде вчити Алагомора. В нас Алагомора тільки перший рівень вивчений. Потрібно вивчити ще другий і третій, щоб відчиняти прям суперові двері. Але треба шукати ці шарики. А вони тільки уночі. Це де воно там знаходиться? Що ж, туди треба? А, це всередині. А чого ж ти мене повело сюди? Чого ж ти мене повело на вулицю? Назад. Нічого тут нема? Десь блимкнуло щось? Там дзеркала. Блін! Чекай, ну, а як мені туди потрапити? Ну, веди мене. Рівний компас. Ну окей, сюди, а далі куди? А, всередину зайти, йо-майо. А, навіть не всередину зайти, а сюди наверх можна вийти. Блін, тут сходи є. Але вже лушпіння. How did you get on with those tasks? Так, це ми заберемо.
Це ми заберемо. Що тут є? Окуляри. Привітки тобі, тьотю, мадам Madam Когава. Kogawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Да, на мітлі літаємо дуже класно, да? Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Ну, Black ever Квідіч не permits грають, на Quidditch жаль. again. Тому навіть якщо ми Well, попадемо в with команду, those tasks out of the зіграти його way, ми не let us зможемо. get started. Glacius, Ота, Глаціуса ти нас навчити маєш, pay давай, ну. attention to your wand work. Ого, добрий Глаціус, я тобі скажу. Прикольно. Прикольно. Важке заклинання. Well done. Так, I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. зараз попрактикую, я тільки... О, тут замок другого рівня, нічого собі. Глаціус, давай, ну. Де тут наш Глаціус? There you go. Catching them quickly. Прикольно. Так, контролююче заклинання, яке заморожує ворогів. I think it's worth its lesson, but do continue to practice as necessary. Kinesthesia is a powerful learning. Sendo. Incendio. Бідний манекен получив пописку. Дякую вам, тьотю, за нове заклинання. Мені треба що? Мені треба вивчити, напевно, нову сторінку рун, таланти. 5 очків талантів в мене є, ключові. Так. Це ми придбаємо. І це ми придбаємо. Значить. Тут в нас бойові заклинання. Тут в нас притягуючі заклинання. Нема ще оцього. Фліпендо. Нема ще фліпендо. А тут у нас жовті заклинання будуть. Сюди ми ще поставимо ось це заклинання. А сюди поставимо оці два. І по суті всі заклинання, які я буду використовувати, в мене тут будуть. Чотенько. Так, перша сторінка, друга сторінка, третя сторінка. Четверта сторінка, нічого нема. Нормально. Тепер всі заклинання на місці в мене. Ще одну сторіночку можна буде вивчити, але це потім аж на високому рівні, по-моєму. Де тут таланти? Ключові. А нема тут такого. Опа, я вже можу вивчити навіть таке. При попаданні по ворогу остолбіній наносить прямий урон. А це? Так, ідеальне протега випускає урон взрив. Поняв. Отаке б я вивчив. Отаке б я вивчив. А інші, що тут є? 22 рівні. При перемозі над проклятим ворогом ви встановлюєте свої здоров'я. Ніякою. Заклинання. Це ми не вивчили, бо тут не вивчили. Так, при попаданні по ворогу, який заморожений, з допомогою заклинання Глаціус відбувається взрив. Це чотенько. Десцендо створює навколо вашої цілі ударну хвилю. Прикольно. Глаціус я, мабуть, буду використовувати, тому я його покращу. Що тут є? Темні мистецтва тут зато можна покращувати. На мене, по суті, поки по темних мистецтвах не дуже там складається. А це чари бомбарда. Зрив великим радіусом. Саме потім, поки ми ще одне очко талантів прибережемо, нікуди його витрачати не будемо. Що ми тут по спорядженні нового знайшли? Окуляри погані. Головний убір знайшли, але він легендарний. Ми його зараз відчинити не можемо. Окей. Так, по завданню ми ще можемо вивчити Вінгардіум Левіоса. Йдемо вивчимо ще його, і тоді підемо по основних завданнях вже. Це аж сюди. А підожди, теплиця, в мене тут є... Чую, що бомбарда буде імбою. Та-да, слухай, якщо її там покращити, то серйозна штука. А в мене ще немає бомбарди хіба? Ні, бомбарда в мене ще немає.
У мене є тільки оце. Конфрінго. Бомбарда це треба вивчити теж. Хороше діло. Прийшов я на ваше заняття. А наше мені Вінгардіум Левіоса буде? Цікаво. Хто придумав таку капусту, яка кусається? По суті, на заняття ходять тільки її друзі. З тими, з ким вона познайомилася. How wonderful to see you again. Так, бадян. Заберемо. Що тут ще є? Тут є в нас... Так, професор Чеснув. Як мило з вашого боку згадати, що я люблю полуниці. Поняв. Напевно, щоб піднімати ворогів. Та в мене, дивись, щоб піднімати ворогів, в мене є оце. Вот, Левіоса. Просто. А це Вінгардіум Левіоса. Заставляє об'єкти левітувати. А, це об'єкти заставляє левітувати. Зрозумів. У мене просто оце Левіоса, щоб ворогів левітувати, а Вінгардіум Левіоса, щоб левітували предмети. Окейушки. Професорко, ти що тут? Професорко, що ти робиш? Так, вона це трошки дивно веде. Ладно, ми цього не бачили. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium то це ще Leviosa requires набагато a bit серйозніше. of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Давай, When попробуємо. executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Вивчили. Мені здається, що усі ці літаючі закляття можна було помістити в одне. Схожі ж. Ну, по суті, я згідний. Так, контролюйте їх положення, використовуйте F, V, Q і E. Бляха, а чого так далеко? F, V, Q і E. А ну-ка. Done! Well done, молодці, каже. Давай сюди. Wingardium Leviosa here in the greenhouse. I've Так. set some pace. You're a natural. Тут мишкою можна Дивіться, тут мишкою можна коригувати, це ще легше. А, це ближче далі. Professor Garlic, a Ляха. moment of your time. The plants are resting, so Я не ту now's as кнопку good a нажав. time as any. Так, як ви стали викладачем травології? I was wondering, what made you want to teach herbology? How lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. Робота After мрії. graduation, I was thrilled to be asked to step in Каже, for my любила old рослини, тому herbology вибрала professor. вчити дітей. He'd had a slight accident, you see. Робота Oh мрії. dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never cared, really cared for the plants, and they could sense it. Oh, you'd be surprised how perceptive a plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wiggen tree. Unfortunately for him, its Так ми leaves зараз were питали, і hiding вона a тепер bow буде truck. розказувати. You may recall the Натяк, що діти marvelous овочі? creatures that Ні. resemble a twig. The Ну, little чуть-чуть, beast може. gouged the professor's eyes Я пожартував, quite діти fiercely. хороші люди. Terrifying, I'd Ну, то ще imagine. маленькі. Likely for the Це professor, був too. жарт. And Маленький, that's when you невдалий. took over as the herbology professor. Well, not quite. Травологія – це After магічний 3 аналог weeks at St. біології. Mungo's, my Ну, predecessor травологія – це regained більше a tiny ботаніки. bit of his eyesight. He insisted on Магічний returning аналог. to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. Так, це майже смішно. Fair bit of bad luck there, I'd say. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had Це left with значить, a particularly самотньо, да? temperamental venomous tentacula and, well,
His resulting leave of absence continues to this day. Так, хорошо все-таки вийшло. Мені жалко попереднього професора. Ні, хорошо вийшло. I'm glad everything worked out as it did, and that you're the herbology professor now. Very kind of you to say. I do love these gardens and helping my students grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your Wigan trees. Ні, ботаніка це не біологія. Біологія це біологія, ботаніка це ботаніка. Так, 4. А ну це ми можемо ближче підтягувати. Або далі. А це крутити можемо. Опа! Ага, то це не просто так. Ми тут знайшли для себе зілля під цим. А тут є щось? А тут нічого нема. От куцька. Гра сховала для нас тут. А якщо ми можемо це зруйнувати? Можемо. Дивіться, тут еліксири заховані. Є десь щось? Ми тут знайшли купу всього хорошого. Знайшли оце. Оце. Це збільшує урон. Це захист збільшує. Хай буде. А я випадково зможу нажати, то я краще візьму капусту в руки. Все, більше тут немає нічого? Прикольно, сховали тут. Що за бамбук росте якийсь? Там я був. Окейюшки, окейюшки, повивчали ми багато заклинань. Тепер можна нарешті... Що ще? Каплю і камінці знайти. Це, значить, в 3 мітлах поговорити. Це знайти оці штуки. І це ще інше. Так, давай для початку ми підемо, поговоримо з Деком. Давай до ельфа. Це нам треба в таємну кімнату, да? А де ти знаходишся? Йдемо сюди, а потім пішки підемо. Все одно нам треба в таємну кімнату, цю не таємну кімнату, а виручай кімнату, тому що там деякі речі потрібно розблокувати на ткацькому станку. Так, Дек, ти де? Ходи до Дека. Нічого немає? Тут немає. Хтось приховав еліксирів на чорний день. Так, але ми їх знайшли. От дивіться, прикольне яке небо. Теля. Як зоряне небо. Прикольно. Придумано. О, тут якась сторінка є. Прикольно. Це що таке було? А, виручай кімната. То ти б сказали, що нам виручай кімнату треба. В мене там є... Було полум'я, я міг переміститися швидко. Deke? Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. Я You цю must сумку need it to знайшов, це help with можна your schoolwork. приручати буде тваринок. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Бать мішок. А на що ти на мене його направив? Perfect for gathering and Ось transporting аналог beasts. цього Pleasant little breeze. чемодана I Ньюта have been Саламандра. thinking about something Professor Howin said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can, on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area, so perhaps the beasts will be safer with us than out there on their own. Precisely what Deke was thinking. Будемо рятувати You тваринок. see,
The room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Давай, показуй. Come along then. Що його Дік звати? Our Незвично. first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Ні, пішли вже, Дік. Куди? Так хочу знати, як буду користуватися. I'm Погнали. ready to learn how to use the knapsack. Perfect! Deke loves an outing. Нам покажуть, як користуватися мішком. Хвать мішок. Хватай мішок. Ти побачив цього ельфа, згадав Добі і пішов плакати. А, Добі жалко було. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. О, ми будемо тваринок ловити зараз, да, Дік? Дивіться, які тут We have хорошенькі. arrived. Так, ось ми і Deke enjoys прийшли. coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. Карликові It will пушишки. be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Так, новий елемент – мішок. Розблоковано. Натисніть Т, а ось у нас мішок є. Поставимо, давай його сюди. Підійти поближче. Привіт, кити Пушинка. Ага, що ж ви так тікаєте? Готово. You got one! Так, магічна тваринка врятована. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, Ми not all рятуємо beasts тваринок. will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A Ось jobberknoll, хто perhaps. літає, All потрібно right. знайти. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area браконьєри там. recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Ой, Дік, ти куди втік? 400 метрів. Погнали тоді на мітлі. Нічого, ми зараз з тими браконьєрами розберемося. Надіюся. Привітики, Дік. Hello, От і Deke. ми. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should Не work quickly. переживай. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Так, Левіосо, Easier to щоб get in close and Ага, use the літаючих knapsack. тваринок, щоб потормозити, треба Левіосо використовувати. Так, якщо мені не вдасться когось What знайти... if I can't find any beasts in their usual habitat? Beasts won't stray too far from their homes. Look nearby or simply wait a moment, and they should return. Почекайте або пошукайте. Так, порадь мені, як врятувати Do невловимих you have any тварин. advice on how I can rescue more elusive beasts? Levioso is not only helpful when rescuing flying beasts, it can also help rescue beasts that are generally hard to catch. Try using that spell the next time you encounter a small or otherwise elusive beast. Окейшки. Як це було працювати на Would you браконьєра? mind talking a bit more about what it was like working for your former master? Deke's master was not kind to beasts, or to Deke. He saw beasts only as a source of income.
to be used for potion ingredients and labor and... Інгредієнти для зілля Deke will використовував not say тварин more. і як But рабів. Deke is grateful to be at Hogwarts, where he can help Скільки care тобі for років, beasts Дік? and make amends for the things his master made him do. Окей, спробуємо врятувати болтрушайку. Good luck. Deke will be waiting. Окей, Юшки Дік. Чекай нас тут. Так. Левіоса в нас тут є. Давай це поставимо сюди. Це поставимо сюди. Так, врятувати. Вона тут літає чи не дуже? А, ось вони. Everything's all right now. Врятували. Чи точно врятували? Не знаю. А якщо ще одну? Можна ловити багато, ще й досвіду дає нормально за них. Інтересно, більше тварини сюди нормально влізуть? Тут браконьєрів не було, Дік. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They Стадо live in a clearing of лунтелят. trees up this Лунтелята. footpath. Deke will see you there. Так, тепер що, лунтелят треба? Поняв. Погнали до лунтелят. І ти тихо будь. Де там ті лунтелята? Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? Смішно буде, якщо в підсумку Дік засмаже на мангалі цих птиць. Та ні, він хороший, не буде нікого смажити. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. Почекати ночі треба. I shall Давай, go and find a спіймаємо. moon calf then. Deke will be waiting for your return. Ви можете прискорити час, натиснути на карту і нажати F. Окей, це перший раз таке. О. Фліпендо тепер можна вивчити. Фліпендо, вивчимо колись ваше фліпендо. Аресто моментум. It allows you to freeze objects or people in mid-air. Simply complete a few tasks and then come and see me. Окейушки. Ще можна вивчити певні. Так, спаси лунтелят врятувати, давай. Лунтелятка, ви не тікайте, будь ласка. Ого, дивіться, які прикольні. Так, тут даже пише, хто дівчинка, хто хлопчик. Ніфіга собі. Давайте дівчинку візьмемо. Oh, no, you don't. Ай. Leviosa. Ти ми хлопчика забрали, бо я не встиг глянути. Professor Howin will never believe this. Чекай, а де ще лунтелятка? Хочу ще лунтелятко. Це хлопчик чи дівчинка? Це дівчинка, це хлопчик. Треба дівчинку ще одну. Leviosa. Давай тебе. I'll look after you. Якраз дівчинка з хлопчиком, нехай їх там по двоє буде. А то одному буде сумно.
Бери двох, будеш як Ной, кожній тварі по парі. Ну да, а чо ні? Двох брати, а що їм там буде сумно без своїх? It was a Так bit хоча б trickier than подвоє the буде. others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Ну давай, Deke will meet you віднесемо back їх in the room whenever you're в ready. кімнату. Ти вже туди сам пішов, да? Давай і ми туди перенесемося. Нам потрібно виручай кімнату. Це в нас... Во, виручай кімната. Ми їх тут що, випускати будемо, вони будуть бігати, Дік? There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do Я at теж думаю, all. тож ми не будемо в будинку їх випускати, щоб вони всі бігали Perhaps тут. if you focus on what your beasts need, the room will provide. What exactly did you think of? Та щось маленьке таке. Опа. Heavens! Ну тепер вже You've більшеньке. done it! But У вас what is вийшло. it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Там зараз ціла ферма буде Meet всередині, you мабуть. inside when you're ready. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Що? Що? Actually, perhaps Я не another то time. натиснув. It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite Як відьмака comfortable майже. here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Так, давай. Випустити. А якось можна їх так? А що, по одному тільки можна? По одному можна. Яке глазасте. Oh! Троє є. Deke thinks the Попере- vivarium will be a Якщо fitting хочу new їхніх home for колег your beasts. відпустити. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need. Ну, привітики, And ти мені ще she'll give you брехати. a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical І ще ж можна materials, отримати. such as Ага. puffskein hair, for example. If you gather some Прикольно. magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. А ми купляли, слухай. Так, Пушинка, привітки ти, Пушинка. Зараз чекай, де тут в мене. Оце і корм. На тобі, Пушинка. Так, відпустити в дику природу. Чекай. Пушинка! Стій, йо пересете. Давайте вичешемо. На тобі корму трошки. О, можна забрати тепер в них забрати шерсть. 25 минут, щоб шерсть зібрати, поняв. Є відпустити в дику природу, перезвати, переіменувати. А як це відпустити? Чекай.
Отримати його шерсть потрібно мені 25 минут, щоб отримати його шерсть. І ще мені треба що зробити? Перо мені потрібно отримати отої штуки. Так, давай тебе теж вичешемо. О, муркоче аж. Якщо відпущу в дику природу, вони не повернуться, так поняв. Так, тримай їж. Дай їм імена. А, не треба чекати. Це ми зразу беремо, а потім через 25 минут ще раз можемо взяти. Поняв. На тобі їсточки. Даш їсти? Боже, тебе саме довше виглажують, слухай. Вичісують. На тобі трошки корму. 5 пір'їн. А що це за випустити в дику природу? А ну-ка. А, це все місце, що в нас є. Поняли? Давайте ще вас двох теж. Вигладимо, вичисимо. На тобі їсти. І на тобі їсти. Що ви так довго їсте? А з вас не можна взяти нічого? О, можна. З тебе? Також можна. Тут не так багато місця, бачиш? Я тут думав, що тут місця побільше буде. От що значить дику природу випустити. Тому що оце ще все місце ж тут залишилося. Хай вони тут будуть. Де літають, красота їм. Їм тут хорошо. Так, Дік, здорово. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. Зачарований An ткацький enchanted станок. loom. Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll Ну go and давай, experiment with the показуй loom мені. now. Твої ткацькі станки. Це сюди нам. Так, зачарований ткацький станок нам треба начарувати. Давайте. Так, ткацький станок. Хай буде білий. Так, додати характеристики, обновити предмети одягу. А ну-ка. Так. По цьому спорядження має один основний показник нападу або захисту. Ви можете використати чарівні матеріали і ткацький станок, щоб додати і обновити додаткові показники, або присвоїти вашому спорядженню якісь певні характеристики. Окейшки. І що можна? От, наприклад, рукавиця. Хорошо. Подивитися обнову. Якщо додати цих дві штуки, то плюс 4 захисту сюди йде. Прикольно. А можна додати оці характеристики, які в мене є. Чи ні? А, ця характеристика дуже сильна для цього предмета, я поняв. А оцей предмет. Якщо обновити, плюс 6 дає за нього. Зараз, чекай, зараз ми щось зробимо. Для початку, де тут в мене оце? Ідентифікуємо спорядження. Ідентифікуємо. Готово.
ідентифікували. Щось мені додавалося, да? Я думаю, самі найкращі тут же ж це предмети легендарні. З ними саме найкраще взаємодіяти. Менший урон, отримуючий від тролів. Одразу є тут. Це на 23-му рівні відкривається. Так, цю шляпку візьмемо. З цього. Потім ще що у нас тут нове є? Піжама якась. Легендарна. Легендарна піжама. Підвищує урон, який ми носимо за допомогою Петрифакус Тоталус. Прикольно. Давайте це вдінемо. Тепер, що в нас тут? Нічого нового. Що в нас тут? Нічого нового. Що в нас тут? Нічого нового. Є отакі рукавиці, які зменшують урон від топорийок. Тепер можна щось покращити. Як думаєш, складу ЗНО з середнім балом 8, а чого ж не здаси ж ЗНО нормально? Так, щоб обновити, треба 3... Ну, давай обновимо. Щоб обновити ще, то треба оце. Ого. Бородавки в жаб треба навіть шукати. Прикольно. Всього-навсього можна обновити 3 рази, чи що це означає? Характеристики. Можна якось змінити їх? Можна додати. Можна додати. Захист від амфібій, від хвиль. Так, засада. Чар інсендіо, більший урон у нас. Во, збільшує заповнення індикатора древньої магії. Оце б я додав. Так, тапірко. У нас піджама є, да? Ми ж піджаму вділи, вроді би. Вроді би, да. У нас вдіта піджама. Хочу сюди поставити індикатор древньої магії також. Можна? Не можна? А, в мене нема пера, бляха. На це потрібно шерсть, на це потрібні пера. А на це потрібні... Тоже, значить. А ну-ка. Дуже збільшує заповнення індикатора древньої магії. Ну давай. Невідомі характеристики 58 ще є. Це від конфінгу, це допомогою бомбарди є, збільшує урон. Йо, пересете, оце чітко. Це взагалі чотенько. А як зрозуміти мені, бляха, що в мене вдіто? Чекай. Підожди, я забув, що в мене вдіто. В мене вдіта піжама. В мене вдіта піжама і вдіто це. І давайте ще тоді поставимо сюди, може щось. Не будемо. Ні, хватить з мене. І так, ПП наставляли. Ну то треба... В принципі, можна доволі непогано спорядження своє покращувати. Треба тільки мати відповідні пір'їни мати. Шерсть шукати. Так, я скористалася ткацьким станком. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Дякуємо, дякуємо тобі, Thank Дік. you for your help, Спасибо. Deke. Да, Даніл, лікар я. Так, завдання завершено. Плюс 260. І навіть ми ще отримали щось. Виконали завдання. Так, йдемо сюди, в завдання. Дало нам светра. Дало нам маску. Чекай, там ще щось є.
Во, виручай кімната. Врятувати тварин. І це в нас рецепт древньої магії. Поняв. По спорядженню мені якогось светра дало. Не дало, походу, ще поки. It warms Deke's heart to see a student so Готово. Так, бадян росте, а тут в мене що, нічого не вариться? Рецепти треба буде покупляти на це все. Так, ти там йди, Дік, трошки да. А, ти прибираєш за... Находили ми тобі, вибач, Дік. Вибачай, трошки находили. Окей, будемо тваринок ловити. Каже, в нас такий самий станок в школі стоїть, прям вчителька в тютельку, єдине, що сам не може ткати. Так, значить, завдання від професора Чесноук. Виростити і зібрати урожай водорослів. Роздобути всі 3 бойові рослини і одночасно використати їх в ділі. Фліпендо ми тоді вивчимо. Так. Практикувати свої літні навики біля гряди скал. Попробувати свої літні навики біля вершини башні в Кінбриджі. 5 штук. Аресто моментум. Аресто моментум. А ну-ка, що це у нас за заклинання виходить? Так. Де мій? О. Це в нас фліпендо. Перевертає об'єкти. Верх ногами, задом наперед. Окейшки. А ще що? А це в нас аресто моментум. Замедляє об'єкт так і ворогів, що дає вам час спланувати свій наступний хід. Прикольно. От оце аресто моментум я вивчу. А тут не можна відкрити ще одну сторіночку мені з цими заклинаннями, га? Як тут відкрити ще одну сторінку заклинань? У мене вона відкрита, а ну. А в мене вона відкрита. Чекай, що за лаги? У мене тут все відчинено. Йо-майо. То це можна було сюди поставити. А сюди ми поставимо оце. Ну, отак хай буде. Потім вивчимо це заклинання, поставимо сюди. Красота, то в мене тут вивчені всі сторінки рун, як то кажуть. Так. Давайте аресто моментум ще вивчимо. Так, місце положення на карті. Де тут у нас? Треба шарики розбивати. Так, де вони? Аж тут ті шарики. Ну, погнали. Це ми заберемо. Треба порозбивати шарики. Погнали. Треба, то треба. How nice to see you, my young friend. Хто сказав? А, це ти? Татує? Де у нас ці шарики? Не бачу. О, бачу. Хай, скільки тут у вас? Бачу, там один. Так, один. Ну, давай. Один. Два. Три. Ще десь має бути шарики. О, 4-5. There we go. Готово. Ой! Чуть не розбилися об стіну. Так, тут у нас... Чекай, стій. Випробування Мерліна. А в мене... А ну, інвентар. Інвентар. А в мене, по-моєму...
На випробування Мерліна немає цих листків, да. Так, це плюй камінець. Це записки. Блін, у мене немає листків для цих випробувань Мерліна. Бляха-муха. Так, тепер потрібно попрактикувати літальні навики вершина башні. Погнали тоді. Всього-навсього 1000 летіти. Ти вниз падаєш, я не пойму. Що ти вниз падаєш? Ти дурна. Я тебе вниз взагалі не скеровую, що за фігня? Як ти ставиш до професії будівельника, чи вартує воно того? Звичайно вартує. Професія будівельника — це серйозна професія. Важкувата, звичайно, але завжди потрібна і завжди корисна. Тут немає десь людини, яка продає щось? О, тут є людина, яка щось продає. Погнали. Спускаємося помаленьку. По чуть-чуть, потрошки. Thank you again for delivering those potions. А, повні, да, привозив вам зілля. Likewise. What can I help you with today? Так, подивимося, що у вас які товари є. What are we looking for today? А, в тебе немає цього, що мені треба. Блін. В тебе немає того, що мені потрібно. Давайте попродаємо те, що мені не треба. This will do just fine. Thank you. Night clothes. Я думав, в тебе є те, що Thank you мені for треба, в тебе stopping in. немає того, що I мені треба. appreciate it. Давай, успіху. А, вон ті шарики нам треба збивати. That's it. Готово. Повернутися до мадам Когави. Зараз повернемось. Somebody out there? А нікого тут немає, дядько. Нікого тут, дядько, немає. Що ви сюди взагалі задивляєтесь? Ви не браконьєри випадково? Овечки, де тут ці браконьєри? Ай. Ти що, мене спалив? Ай, больно. Давайте, хлопці, по одному. It's no retreat, will be savior. Expulse more! Stand a chance again. Wanna look up? Expelliarmus. Die for that. You've made a grave mistake. Expulsar! No! What?
electricity. Що ти, хлопче? Expulso! Ну що ти? Death from above! Ой боже, як страшно! Боже, що ти робиш? Ну що ти робиш? Expulso! You got your skills? О, привітики! Oh, I shall enjoy this. Оце вже серйозні хлопці. А оце вже серйозні хлопці прийшли. Incendio! Incendio! Expulso! Incendio! No! Expulso! Potato! You're the one who released Traitor. Incendio! Say your heart's a hit. Expulso! Що? And no one to share in my victory. Розібралися зі всіма. Так, ти заклинання нормально розставити, бо я єлі зміг знайти, яке мені треба. Так, привіт, Рон, привітики. Привітики тобі. Revelio. Треба якось порозставляти по-іначому мої заклинання, бо реально довго шукав. Тут що, ще хтось живий є? It's as if nature herself lends a veil beneath which to orchestrate one's admirable trick. Да. It's shameful what you've done to helpless Опа, beasts. тваринка! Будечко маленьке таке. Не плач, все добре, зараз ми тебе врятуємо. Ні, не палять за те, щоб будинки взламувати. Маленьке таке. А, взаємодіяти можна тільки з прирученими тваринками. Ну, біжи, маленький, біжи. Пушинок ми вже сьогодні врятували трошки, тому... І біжи просто на волю. Так, тут ще є скриня, яку я не забрав. Зв'язування 3-го рівня знайшли, окей. Тут на що? Замок 3-го рівня, відчинити ми його не можемо. Це вроді тут забрали. Майже все позабирали. Тут ще є... Чекай, чекай. Опа. А ну, не можеш сюди? Та ну, верхом не можна, ти що жартуєш? А блін, сюди ж залетіти можна було. Що ти з мене знущаєшся, пішки заставляєш ходити? Скриня з тої сторони десь вона. Ну така свій форма, нічого нового. Недалеко, чекай, недалеко дойти. Краще може переміститися швидким доступом, да. Я краще швидким переміщуся. Дуже далеченько. Хай назад. Що таке?
А нам сюди. Давай сюди. Неблагодарна професія ютубера, навіть коли в тебе 14 підписників, то 7 з них мертві. Я не знаю, люди тут підписуються щось, але не дивляться, не знаю чого. Кожного свої думки, своє Welcome бачення back. цього всього. Have you Да, finished your привітики. assignments? Та, всі завдання виконали. Давай поговоримо. Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say. And you're proving a skilled Погано, що seeker не in можна that грати regard. в сквідіч. Let us practice our restore momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Давай, ареста моментом, показуй Precise, мені. deliberate movements. Боже, в тебе всі такі серйозні заклинання, ти скажу, дівко. Ай! Цікаво, чи тут палять. Чи з оновленням буде? Можна зупиняти об'єкти. Так, те, що буде Quidditch в DLC, я теж думаю, що буде в DLC Quidditch, тому що дуже багато хто хоче його, і вони, скоріш за все, його зроблять. Very good. I recommend practicing your new spell as much as Так, possible. попрактикувати Perhaps нове we- заклинання. Де в нас воно тут? Поньк. That's it. Keep it up. Places. Levioso. Arrested momentum. Places. Levioso. Compulsion. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Confringo. Incendio. Confringo. Incendio. Confringo. Поняв. Гориш? Не гориш. Ні, заклинання само по собі хороше дуже навіть. Мені сподобалось. І доволі толкове. Воно нам пригодиться однозначно. По суті, не так багато заклинань ми ще не вивчили. Ще нам авадокедавру бажано вивчити, так? Що тут ще є? Круцо. І ще є Імперіо. Поняв. Розійшлася лора. Трошки є. Океюшки. Чекай, як тут виходить? Тут 4 заклинання цих, а в мене 4 заклинання цих. Бо тут 5 заклинань. Йокарений бабай. Тут 5 заклинань таких є. Я щось читати не вмію. Я щось думаю, як цих 4, і одне в мене ще закрито, виходить. Бо їх 5. Окейушки, йдемо тоді ми далі. По основному йдемо до Себастьяна. Якщо використовуєш непрощені закляття, чи є наслідки? Ні, наслідків ніяких немає абсолютно. Наслідків ніяких немає. Ну, взагалі, я читав на рахунок того, що щось писали, що авадою кедаврою можна користуватися тільки після проходження основного сюжету. Ну, я не знаю, наскільки це правда. Так, тут теж якийсь торговець є. Що ти маєш, торговцю? Nice to see you again. Так, And що what у do you вас have є? for sale? Що ти продаєш, а What ну-ка? are we in the market for today? Ага, ти продаєш пір'їни і тому подібне. Хороше діло. Але в мене немає стільки грошей. Have I mentioned you're welcome to stop by any time? Просто, типа, Авада Кедавра це імба, вона любого противника з одного удара вбиває. Любого. Скільки б там в нього було 1 мільйон хп, одна плюха і, типа, противника вбиває. То я не знаю, чи вона тут є. Ну, казали, що, типа, вона тільки можна буде користуватися після проходження основного сюжету. Але наскільки це правда? You made it. О, привітки, Себастьян. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be.
No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Ага, хтось Anne прокляв was його always the сестру, і most він хоче її mischievous of the three of врятувати. us, which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, Прокляли Анну. I'll take you to my uncle's. Треба її врятувати. This way. Так, слідкувати за Себастьяном, познайоми з дядею. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Ти недалеко від школи живеш, ти скажу, Here Себастьян. we are. My sister should be just inside. Йдемо до твоєї сестрички. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. Наш він її знищив. everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Наш він знищив, хоч би попробували. I'm sorry. Leave. Тому в перекладі не кажуть, що сестра з близнючка озвучці, ну, тому що переклад руснявий, а в них переклад завжди кривий. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Один хоч побути. Себастьян. Да, бідний Not the visit Себастьян. he'd hoped for. На такий прийом він розраховував. Дивіться, у нього ж мантія наперед пішла. Боже, дядько, ти як з туалета виходиш, ти мантію в труси не заправляй. Да. То я до тебе. Да, от тут він і спалився. Взяв, заправив мантію в труси. Тепер ми всі знаємо, де він був. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. Може в те It's nice місячні to meet you, by почалися? the way. You must be the new fifth-year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in Defense Against the Dark Arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian тебе mentioned врятуємо. something about your uncle being Не an переживай, ex-Auror, знімемо з but тебе refusing to go прокляття. after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. А знімемо з тебе прокляття, не переживай. Sebastian cannot take away my Анна, все буде pain. добре. Perhaps you can help him to understand that. Так, Себастьян прийняв рішення, що ми маємо його I'm afraid перебуждати? it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. Та, будь ласка, I відпочивай. wish you well. Та, все найкраще і тобі. І тобі, Анна. Так, Себастьян сохне по лорі 100%, тому що і закляття вчить, і з сім'єю знайомить. Тут
до речі, немає. Хотіли зробити відносини в грі, але відмовились від цього. Тому любовних нема, тільки дружні відносини. Кругом френдзона. Що ти, Соломон? Excuse me, Mr. Селлоу. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. А що ти? Невже нічого не можна It зробити? could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Думаю, що можливість гладити котів вже 10 з 10. Ну це да. Те, що котики можна гладити, це вже великий плюс. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. А ти бачила, які там лупоглазі є? Там такі лупоглазі гарні штуки бігають. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. Де там, Себастьян? Що ти там, як, друже? Why will she not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Так, мені все не подобає, що він хоче поступити правильно. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ходи, показуй. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for Ми something. підемо, може, зараз гоблінів тих мочити. Себастьян. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Там прокляття наслали. То може його можна якось зняти. Якщо, як казали Відьмаку, якщо прокляття поклали, значить його можна зняти. Так, чекайте, я чую, що там дядьки якісь говорять. Так, це сюди поставимо, це сюди поставимо, це сюди поставимо. Це сюди поставимо. Чекай, а де тут? Тут дядько був, десь пропав. Себастьян, ти не бачив нікого? О! Так, перенести гоблінів, давайте попробуємо. There you are. Let's get this over.
ти ж гівнюк. Ну ви гівнюки, о. Ой, потренди, дядько, потренди. Чекай, бо в мене, блядь, здоров'я нема. I will make you pay. Put me down! One less human to worry about. Put me down! Що? Це не все. А ще один гівнюк. I confess, that was a bit more than I'd bargained for. Що вас так тут I багато? tried to warn you. Підожди, Себастьян. Підожди. А я позбираю всі наші здобутки. Це що у нас? Ладно, хай буде. Тут ще щось є? Я позбирав. О, а ще тут щось. Шапку хтось загубив. От ти й маєш. Хтось загубив шапку, тепер буде наша. Це ще заберемо. І це ще заберемо. По 16 гривень, ну вже нормально. Що, Себастьян, скажеш? Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Так, їм потрібно просто для вбивства, вони намагалися щось сховати. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Давай подивимо, що тут є. They seem to have set up camp here for a specific reason. Знайти They підказки. have stations for everything. Обшукати, щоб знайти підказки. Ну давайте, що тут шукати? На, во, дивіться, якийсь лом. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. Щось вони I копають. wonder Що the вони ministry isn't копають? doing more. Щось копають, дядьки. Це в нас Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. завжди готові до бою. Щось копають і до бою готові. Тут чи що? І дивіться, вони ж не просто копали, ми вже двох статуй. Рили всередину. А чого ви туди рили? Що у нас тут ще є? Ай, дайте пройти. Все під землю вони лізуть. Та на що? Whose home was this? Ти Been жив тут? abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Століття назад жив якийсь It професор, might be кажеш. worth taking a closer look at the house itself. Там будинок? А де тут будинок? А, сам будинок обдивиться. Зараз обдивимося. 45 гривень знайшли. Дивіться, скільки тут мечів, всього. Купа мечів, купа зброї, піти, пістолети.
У нас тут криниця. This well looks familiar. Та в нас Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. What do you mean? When? О, це вона Give me вже a moment. бачила, каже. I'll explain in a second. Це оті маги тут збиралися і оце робили хорошо? Чи що це таке? Я так поняв, це десь було в спогаді. Це, походу, з спогада якогось, да. Отут ті маги вийшли і такі хоба, дощ якийсь зробили, всі люди стали щасливі. То от що вони тут щось шукають. Бо тут осередок магії. Тут якесь дзеркало. Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Так, Себастьян, диви, ми все вивчили. Що ти скажеш? Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Да, отої минулої He found a п'ятикурсниці, да. pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. Окей, There Даніл, was чекаємо a тебе. little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. Дінгутці, You have Ranrock професорка. and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see Ну, майже traces да. of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the Диви, як keepers. гарно зійшлися шляхи їхні. Look at this. Revelio, someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Йдемо глянемо, що тут у нас. A stairwell. Опа, підвальчик. Йдемо в підвальчик. Ого. Why bother blocking a stairway? There might be Oh. something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Ти щось стіни шукав? Ану, записка із давнього. Так, я приїхав сюди за знаннями, а тепер мене переповняє бажання допомогти. Сумніви терзають душу. Таке відчуття, немов моя магія. Хоче зцілення, а я не дозволяю їй. Невже надії нема? Невже щось там совісті будуть терзати мене всю це моє життя? Як дивитися цим людям в очі і при тому знати, що я міг би полегшити їхні страждання. Сьогодні знову бачив чоловіка, який нагадував мені тата. А, бачила, це, напевно, її ж. Бляха, це сторінки з її щоденника. Йо, пересете. Він покинув наш лагер. Хіба погано було б допомогти йому. По-моєму, це дозволило б не тільки застосовувати мої особі вміння на добрі справи, але й дізнатися щось багато нового. Та, блін, сторінки її щоденника. Seems these Тої journal entries професорки. are from Isadora's travels. О, перша записка. Я вже другу неділю в лагері. Кожен день привозять все більше і більше хворих. Врачі, магли і навіть наші цілителі стараються зробити все, що в їх силах. Скорпа, як буде журба. Журба майже осязаємо, це як перевести. Не знаю, російської і все.
Так, я бачила мужика, як і мій тато, втратив дитину. Це дуже погано. Мені хотілося б трошки покращити його, ну, облегшити його страждання. Я починаю думати, що всі решта не праві. Я можу допомогти цим нещасним. На мій погляд, залишити їх страждати не менш жорстоко, чим позбавити їх від їхніх мук. Journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Да, щось зв'язано з нею, вона, напевно, стала на якийсь неправильний шлях. Revelio. Що тут ще є? Confringo. Incendio. Не гориш? Confringo. Не Revelio. гориш. Глянем, тут You're що у not нас? going to believe this. I can see the Undercroft. Крипту? A daydream? Because that happens to me too. Якусь крипту. Якусь крипту ми побачили, Себастьян. Що за крипту? Ти не в курсі? I know it sounds strange. Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. But fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we Ну come. давай, попробуємо цей прохід. I'm tempted to hold my breath. Так, може сестра хворіє тим же, що і брат п'ятикурсниці минулої хворів. Можливо. Ну, типа, якби, але його, той ніби борів, його ніхто не проклинав. А тут щось прокляли. Якось стараються повторити історію, можливо, тому що. Дивися, що, моя думка яка? Моя думка яка? Яка моя думка? Ця човіха мала братика, вона мала ці чари. Ну, тип, мала бачити давню магію, вона вчилася, використовувала її, але професори її зупиняли. Вона сказала, може, я все-таки б не змогла вилікувати свого братика, можливо, я б цією магією могла допомагати людям, могла б його повернути. Їй не вдалося її, вона хотіла повернути, тим самим перейшла на темну сторону і стала дуже-дуже поганою човіхою. Можливо, оці гобліни спеціально Себастьяна, там, цю сестричку, прокляли, нас з ним звели, щоб в мене виникли, як би то сказати, сентиментальні почуття до її сестрички, і ми теж мали б використати цю деревню магію, щоб її вилікувати, але тим самим стати поганими. Понимаєте? Я так пояснив, що воно буде ще запутаніше стало. Це моя така догадка. Ну, ми її лікувати не будемо, якщо треба буде стати поганим. А може і вилікуємо. Побачимо по грі. Це просто моя догадка. Але враховуючи цей сюжет, який тут є, він не дуже складний, тому може бути і так. Why would the door lead us here? Sebastian, look. О, нові проходи якісь. Вони не хочуть саму ту знайти, вони хочуть знайти силу, мабуть, для того, щоб воскрешати. Ну і взагалі всяку фігню творити. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A Щось note. упускаємо. Let's have a look. Записка. Давай глянемо на записку. Так. Тут руна якась. Поняв. Одна руна і друга руна. І щось там поєднати треба. І це сюди, а це сюди. Це якісь тут пересте, там якісь таємні Anything знаки. helpful in the note? Щось корисне Rune там? symbol. Я б не сказав. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago,
And Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be Можуть sure, of використовувати course, древню магію, but може I впало don't якесь think so. прокляття. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that Хорошо. apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Будь ласка, будь ласка. I'll be in touch. Till then. Добренько, почекаємо від тебе новин. Завдання завершено. Хорошо. 260. Досвіду. Що у нас тут? Ми ж тут все обшукали, по суті. Так, відкрити журнал завдань, давай. Так, астрономія. Відвідати заняття по астрономії. Ну, погнали. Де в нас тут завдання з астрономії відбувається? В башні, так? Да? В башні по астрономії. Так, зал захисту від темних мистецтв, клас заклинань. А ну, йдемо сюди. Після того, як ми тільки що билися з гоблінами, тепер маємо йти, значить, вчити астрономію. Окейшки. Так. Відвідати заняття з астрономії. Погнали. Астрономія діло хороше. Буде на зірки дивитися. Може нас щось там навчать. Реально таке відчуття, що вона заочник або має вільне відвідування. Ну так, ходить собі як хоче. Абсолютно згідний. Дівка собі як хоче, так ходить. Щось блиснуло десь. Дівка собі як хоче. Хоче ходить, хоче не ходить. Ось, виручає кімната. Що собі хоче, те собі робить. Я ж кажу. Я, по суті, в Охтеврана цьому гуртожитку навіть в самому початку гри був. Після того я там і не бував. О. Почекаємо занять з астрономії. А це заняття з астрономії вночі відбуваються, чи що? В принципі, логічно. День зірок не видно, так? Да? А, ви не будете навіть дивитися на зірки. And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Може все-таки, да, вночі. Вот, логічно. Холодно, правда, трохи. Вона заклинаннями себе чистить. You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Хорошого стріму, привіт, Блек, дякую. No, bring it into focus on your own. Якщо не дружить між факультетами, то є тупо нереально. Ні, реально. Чого нереально? Реально, я пам'ятаю, ходили це, як вони, навіть за ручки з різних факультетів в фільмах люди. Сфокусувати. Фокусували, хорошо. Я пам'ятаю, коли в школі ходили на паралельний клас на А, ну в реальному житті, да. А в фільмі то вроді би дружили. But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past.
Look only to the astronomy tables they erected throughout the Highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Це все заняття? Oh, hello. Good to see you again. We Ravenclaws must stick together. Oh, hello, Emmett. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of О, term. можуть телескоп безплатно дати. Давай. That's Дякую very тобі. kind of you, Emmett. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Хлопчина Celestia дуже зірки Contemplo. любить. В нього є тих You've heard of телескопів it, I ціла assume? купа. I mean, of course you Добре, have. що нам хоч один It's позичив. only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Emmett. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some А ключ від reading to finish on доси the від lower дверей, deck. де той Come телескоп find me there захований. afterwards and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Така астрономія, каже, подивіться в небо, нормально, все ж побачили. Tried to put off my stargazing as long as I Молодці. could. Так, Емет, де тут твій телескоп? Правильно йду? Куди неправильно йду? Правильно йду. Я правильно йду чи неправильно? А, бляха, я не туди пішов. О, тут телескоп. О, і тут ще окуляри є. Телескоп This was his заберемо. old telescope. Looks practically brand new. І це заберемо. О, ще одну сторіночку і нам буде нове досягнення. Це ця гра сама популярна. Є таке діло. Pristine night for stargazing. Ти кажеш, професоре? Professor Shaw, I'm interested. It is increasingly rare to find a student who seeks after things celestial of their own accord. But if you truly desire to chart the courses of the cosmos, you must rid your mind of the We ourselves are not unlike blank star charts, you know. Empty canvases waiting to be inscribed with all that the universe has to offer. Do you understand? Ага. Понятно. Thank you, Дякую Professor. тобі, I професоре. look forward. I am glad to hear it. Should be us. Давай. Давай, твій професор. Так. Тепер Амет щось хотів показати. Опа! Ти не можна Perfect приручити? night for... Oh, hello again. Ова, ти приручуєшся чи не дуже? Привітики тобі, Амет. I have the telescope. It's nicer than I had expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes? What is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Що? Так, тобі потрібна допомога. And you need someone to help you find it. I do. Are you in? На яких No one from the налаштуваннях граєш? Godstones На Club will go середніх. with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... На середніх Well, they are налаштуваннях. cowards. Ні, не Let мінімальні, us get середні. moving while the stars are На still мінімальні в мене out. I'll тільки show you how небо, to use that telescope кінь. once we get there. I promise. І тому подібне. Ну що, давай будемо тобі No need to допомагати з convince тими me. Let's зірками. get going. А то Brilliant. ти один You ще won't дуру regret досив. it. Shall we? Завів дівку в ліс темний вночі. Каже, The буду на table is зірки on a дивитися. castle wall Ага. ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with.
Що ми тут Happy to шукаємо, be here. Емет? It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If Мене you're sure. вперед пропустити хочеш? Ні, давай ти вперед шуруй. Знайти астрономічний стіл. Окей. Revelio. Ти Little Футе. foreboding. A few cobwebs and some dust. Yeah? Nothing to be concerned about. Oh, of Ну course. що є? It's just Ванна? not as tidy as I expected. Вашими столами астрономічними. Слухай, ти не клофелінщик, нічого там такого нема? Щось ти підозріливий, хлопчина, я тобі так скажу. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? О, а ось і Oh, стіл. no. There's a table. Not this close to the school, I Emmett. think you should do the Ось і honors. стіл. Go on, try it Ідеш? out. Що спробувати? Використати The астрономічний стіл. constellation О, should appear near the center of your view. приблизно по центру поля має... Що? Що? As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Йо, пересете. Окей, хай тако має бути. Йо-моє, як я це маю зробити? Ну, по тому, що я поняв, це, мабуть, оце має бути, да? Stargazing is all about patience and precision. Чекай, бо я, бляха... Та тут близько воно, блядь, не підходить до цього, що ти мені кажеш, дядько. А, ё-моё, диви. Може... Блядь, і співпадає, чекай. Нарешті. Фух. Сложно. I was right about the tables. They really are gateways Ні, to the far непонятно, stars, але в just as the більшості book said. понятно. And your contribution Просто was перший раз завжди invaluable. складно. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Так, чекаю з нетерпінням. Thank you, Emmett. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's Якщо you. знайти ті столи, то що мені and about буде? my old telescope. Don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. О, Thank дякую, you. дякую тобі. You're welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Давай, скоро побачимось. Успіху тобі. Значить, ходити і на ці столи дивитися. Знайти астрономічні столи. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view. Що ми маємо? Значить, маємо тут щось нове? Рецепт маємо. Від гоблінів. Тут нічого ми більше не відчинили, да? Та ще відчинили. Та не відчинили. Так, дослідження. Шарфик не можна. Це не можна. Це не можна. Це не можна. Щось ми маємо в завданнях нове. Так. Вінгардіум Леоса маємо знати. Зустрітися знаті біля замку блять.
Фалбартон. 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 Чи Фалбартон? Фалбартон, мабуть. Так, кровне родство. Поговорити з Себастьяном. Так, Себастьян і Омніус спорять в великому залі. Мені потрібно вияснити, в чому справа. А ну йдемо. Чого вони там спорять? Йдемо вияснимо, в чому діло. Чого сперечаються хлопці. В великому залі сперечається, а в мене, бляха, туди навіть доступу немає. Хай, Хогвартс. Як мені туди дойти? Бляха, в мене тут немає ні одного цього. Ні, назад, чекай. А тут є? О, чекай, давай сюди перемістимось. А потім підемо туди до них. Щось вони спорять. Там розберемося, що вони там спорять. Я всі відмітки на карті забрав, чи реально позалишав їх? А, само собою я відмітки позалишав. Так, цю відмітку заберись. Як забрати? Блях. Поговорити з Себастьяном. Ну давай. Погнали пішки. Так. О, виконали ще одне завдання. Так. Ходи сюди. Сіра дама, опа. Сіра дама, привітики. Що таке? Що плачеш? Це ж ти була? Маєш. Сіру даму я десь пам'ятаю з цього. Герб Хогвартса. Скільки тут всього є, йо пересете. Ціла купа нерозблокованих речей. Алло, Гомора, погнали. Навіщо такі важкі назви придумати? Та для антуражу. Поношена форма для квідіджа. Нормально, поношена, не поношена, будемо носити. А з цієї сторони що в нас? Ага, з цієї сторони у нас в підвал. Якісь сходи. Опа! Це ж головні ворота Хогвартса! На секундочку, це вам не цицьки-пицьки. Прикольно. Я тут не був ще навіть. Тут десь Гаррі Поттер бився. З Волан-де-Мортом. Десь тут він тікав. Собаки гавкають. Ой, не собаки, книжки гавкають. А де той міст? На якому билися? Так, щось я не туди пішов, мабуть. Так, веди мене, будь ласка. Мій чарівний компас, веди мене, бо я тут заблукаю. Я ж кажу, не туди пішов абсолютно, то взагалі треба назад вертатися. Підожди назад вертатися, мені просто... Хочу глянути тут, як воно. Ну трошки не так, тут міст був взагалі, тут вони виходили, тут то міст був. В архітектурі Хогвартсу з цього фільму. Тут взагалі був міст, а зараз тут моста немає. Це типу цей міст. Ні, цей міст маленький, той міст був великий. Був великий міст в ту сторону. Що-то не аутентичненько. А ну, прослизнемо? Ага, хрен там. Не прослизнемо. Тож минуле. Що ж не побудували, думаєте, моста? Та мали би побудувати. Як це не побудували?
Вкрали міст. Цигани викрали коня! Що це за фігня? Ну йо-майо. Щось я тут... О, Івс. Привітики. О, дивіться, скільки тут є харчів. What are you up to now? Там Себастьян з кимось сперечається. І ніхто ніц не їсть, представляєте? Так, що бликнуло. І зала менша стала, правда? В фільмі зала була набагато більша. А тут якась маленька. Тоже, може, якусь перепланування зроблять на майбутнє. Так, стеля прикольна. Тут ще є? О, тут є кімната! Кімната з загадкою. Давай, ну, загадку. Значить, так, синє втекло. Так, гідра плюс 7. Так, 9 плюс 7 буде скільки? 16. 16 мінус 24 буде 8. Значить, павук. Павук. Павук, готово. Так, тут сова. 0 плюс 11 буде 11. Буде 3. 0, 1, 2, 3. Це оця штука непонятна. Це вона? Це вона. Готово. Пізді, лемон сквізі. Так. Карман. Якісь рукавички. Дуельні рукавиці. Нехай буде. $38 гривень. Ну що, буде виступати? Ні, ну реально, дивіться, зала маленька, геть. Ну тут же ж не вчиться, тут така здорова школа, блях, а тут місць, ну, людей не знаю, на 50. Ну, ні, ладно, не на 50. Наскільки тут людей місця? А ну, зараз посчитаємо. По приблизно ми тут осідаємо. Тако, раз. О, по тарілках можна посчитати. Раз, два. Якась маленька. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, ну хай 30. За одним столом 60, за 4 столами 4 на 6, це скільки буде? 6 на 4, блять, 28, 208 людей чи що? 6 на 4. Revelio. 24? Скільки буде 6 на 4? Йо-моє, скільки буде 6 на 4? 24. 240 людей, виходить, тут не так мало. 240 людей. Каже, різні зміни ходили. Ні, ну тут і гуртожитки є, і все як має бути, і живуть вони тут. 240 людей. Ні, ну мені здавалося більше в Хогвартсі вчиться. В Хогвартсі має вчитися, ну, я думаю, до... Щоб тако не сприхать. Ну, людей 800. Мабуть, має вчитися. Якщо да, в принципі, ці столи лупанути тако далі ще 2 рази, тоді можна, да. Мало, в моїй школі 350, а вона менше сарая. А тут 240. Опа! Опа! А ви звідки появилися? Йо! Ви бачите? Ану, хопа! Ви звідки появилися, люди добрі? Вечеряєте помаленьку? Це, блядь, я не так считав. Ти чо сів межі тарілок? І йшли вечеряти люди. Бачите, сидять. Сидять якось би. О! По звуку ніби тут пів школи зібралося. А по факту. Ну, дивіться, це вся школа. Таке собі. Тут на 100 сидить. Це типу чисто пофендуй. Да, це чисто пофендуй. Тут сидить.
Тут сидять пуфендуйці. Тут нас... А, то тут, блядь, є ж ці. Пуфендуй, Гриффіндор, Когтевран і Слізерин. А ну-ка, шпіона нема? Ні, вроді всі як має бути. Всі на своїх місцях. Капець. Ладно, йдемо сюди. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Що ти психуєш? I won't give up. Себастьян, що сталося? What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Так, темні мистецтва небезпечні, темні мистецтва мені подобається. Як ви думаєте? The Звісно, dark нравиться, а arts як do же ж? pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of Темні turn. мистецтва це те, що Ominous's треба. family history is personal to him. Так, можеш мені щось розказати? I'd like to know more about it, if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous Я learned казав, dark треба magic from his Слізерин. parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Cruciatus? Не знаю. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous, he Wyberę was co. only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Добре, почекаємо від тебе I'll сову. make Ominous understand. He'll change his mind. Як скажеш, що вже всі вечеряють, чи що ви снідаєте? Де тут мені сісти? Можна сісти, перекусити? Не можна. Свиноти. Сісти, перекусити не можна. Так, висока ця. Так, завдання чеснок, фліпендо. Треба урожай водоростів зробити. Це ми не можемо зробити. Так, друзі, так, йдемо тоді висока крепость. Йдемо на це тоді завдання. Нам треба зустрітися. Йо, пересте так далеко. Замок. Аж біля замку. Та й в темноті. I've always said that travel broadens the О, ще не mind. темнота. Привітики. Давайте почекаємо тут тако. Наті, ми тут... Ой, бляха, ти не стала на нас? Наті махає головою, яка задовбала, вона вже тут спати. На вулиці. Хоч би раз I'm glad that в you received гуртожитку my help. ночувала. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good.
That Ну, letter давай, is the попробуємо. tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Ну да, ну йдемо. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do Капець, ти not через see any одні ворота, а guards, ти шукай, but we куди should зайти. still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Прикольно ти придумала. Каже, я пішла туто, а ти там свій шукай. Так. Поньк, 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 поньк. Ідемо шукати тоді. Ага, тут маємо всі підставляти всякі штуки, я поняв. Чому тут треба Вінгардіум Левіоса вміти. Бо тут не можна мітлою користуватися. Ну логічно було, правильно, мітлою просто наверх полетіти. I wonder what that does. Як це для чого? Зараз ми розберемося для чого. Так. That did it. Це можна забрати, да? Ходи сюди за мною. Блять, не пролазе. Кіть твою мать. Курва, твоя мама. Ну, розвертайся, як тебе розвернути? О, виходь давай. А я тобі зараз вламаю. Пісок, виходь давай сюди. О! Дай мені це. Йо-моє, давай тако ось сюди вставимо. Отак, все, пускай. Знімемо з себе невидимість. Що не проходить? Взяло, боком стало. Що? Ей! Що, щось можна взяти? Ні, тут більше нічого нема. І тітько летить. Revelio. А як мені тоді туди залізти? Окейушки. Давай тоді тако. Wingardium Leviosa. Можна тако крутити, окей. То як це можна було крутити? Це назад, це вперед. Можна тако і тако. Та толку з того. Куди ти хочеш це засунути? Туди? Там мені не треба засувати. Що за хрень? Що воно пропало? Чого ти не вилазиш наверх? Викарабкатись на стіну. Зараз викарабкаємося. Wingardium Leviosa. Та бляха. Вінгардіум Левіоса, давай, вилазь. О. І тут 2-3 зібрати їх, чи що їм зробити, не знаю. А ну сунься давай. Будем старим дідовським методом. Ти не можеш то вилізти, да? Зашибісь. Sendo. Accio. Repulso. А ну-ка. Sendo. Нарешті, мать його туди.
Не пройшло й 3 роки. Давай, сунь. Ай, блядь, не падай! Не падай, курва, твою мать! Ай, блядь, давай! Все, рівненько стало. Все так і стій. О, нарешті. Фух. Вручну запсунули. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Відкрити ворота для Наті. Питань нема. Наті ми вже йдемо. Чи Наті, де ти там? Сама не можеш відкрити? Ні, блядь, вона каже, я піду через головні ворота, але вони закриті, ти їх відкрий і тоді я зайду. Прикольно. Так, Вінгардіум Левіоса. Ей. Ти чо? Не Левіоса? Левіоса? А ти чого не чеклуєш? Ти навприсядки не вмієш. Тут таке діло, вона навприсядки не вміє чеклувати. Такого я не очікував. Як так? Якщо ми тако тут присядемо по чуть-чуть. За угла не можемо те посунути? А ну давай. Опа, можемо. Хорошо. Вже легше. Ну, пхай давай, бляха, вручну будемо. Грузчик, грузчик, хлопець роботящий. Грузчик. Нащо нам те Вінгардіум Левіоса, де можна тако? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Окей. Так, повірити не можу, що це відбувається в письмовому вигляді, але траля туди-сюди. Щоб відкрити ворота, просто їх штовхніть, не треба їх підривати. Якщо я прийду і побачу, що їх опять рознести, я вам сам вас на куски порву. Розривати не можна, можна просто пихнути. Поняв. Відкрили? Наті! Заходь! Дійшла чи ні? Ах ти ж, я поняв. Lumos. Wingardium Leviosa. А я думав, воно заштопорить, воно не заштопорить. А ну-ка, ще раз. Файно. Wingardium Leviosa. Я думав, можна підперти, а не можна підперти. В чому прикол? Ну, суть йде до того, що, напевно, підперти треба. Наті, мать твою туди. І ще тут. Ні. Що за хрень? Логічно було б, щоб це можна було підперти. Чи це тут треба поставити? А ну, куди ти тут заходиш сюди? Сюди заходиш, а сюди не заходиш, да? Замерзнеш? Блять, не замерзає. Окей. Значить, там наверх надо. Бляха, нам, наверно, треба наверх. Йо, пересете. А ну! На ребро встало, бігом. Опа, нормально. Давай це. Чи, тихо, тихо будь. Підперти не виходить, значить будемо. Тихо. Отак хай буде. Каже, на стіну глянь. Та я от тут в процесі був. Що це таке? Бляха, тут можна так вийти.
Не можна. Не поняв? Revelio. Ох ти що, диви, реально, тут можна це посунути. Lumos. Closer. Во, бляха. Точно. I will be right up. Спасибки. I knew you could do it. This way. I will get the door. Що вона сказала, що за тою вулицею? А тут не можна вверх, тут ж можна вверх якось прийти. Я хочу вверх пройти. Revelio. Там є, он там зверху, дивіться, щось заховане. І чого я не можу тут пролізти? Ну, прикол. А ну. Тихо будь, давай, по чуть-чуть, малишка. Як це ти не вилазиш сюди? Я туди все одно хочу залізти. Мене це не хвилює. Я сюди хочу залізти. А бляха? Готово. Давай тако, бо мені так лучше виходить. Давай. Тихо не падати. По чуть-чуть, потрошки. А бляха, ну що ти падаєш? І ти реально туди не можеш вилізти, да? Ну ти мала свинота. Каже, не годно туди вилізти. Ну чекай, а ти сюди вилізла? Піду гляну, що знизу є там. Ти, значить, сюди вилізла. А знизу тут нічого немає. Бляха, знизу нічого нема. А як ж нам наверх вилізти? That is the main keep. My guess is that we'll find Hallow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Кого ти чуєш? Опа! Капець! Свинота яка. Б'ють пташку. Do you know that hippogriff? Ми знаємо цього гіпогрифа, зараз будемо його Very well. рятувати. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Хорошо. Blasted. There's got to be another way to get up to the roof. Да, є інший спосіб на кришу потрапити. Наприклад, блядь, мітлою скористатися. Але ні, ми ж I маємо hope пішки. Natty stays out of trouble. Ми ж маємо пішки йти. Revelio. Йопа, блядь. Там ще щось заховане, окей, а куди нам треба взагалі? Туди? А, нам туди треба. Окей. У мене є тільки оцей ящик. Та йому, не то. Падай. Охренеть, чекай, тут можна вилізти теж чи ні? Ні, тут не можна вилізти, тут теж не можна. Тут на що? У нас нічого нема. Давай. Ящик цей, ходи сюди. Цього ящика маловато буде. Дуже буде маловато. Хоч туди ми все одно не виліземо. Нам треба їх. Not the safest place to sneak Вилізем? into. Ти спайдермен, блять.
Там ти не могла вилізти, тут ти вискакуєш. Тебе не поняти. I didn't Лора, always like a polite battle. що це за фігня? Слідопит! Пішов нахер звідси. Слідопит. Поцілував землю. Revelio. У нас тутки. What have you done? Fringo! Attack that finger! Reductor! Fringo! Reducto! Confringo! Reducto! Випендрюватись буде тут. Revelio. Не треба їх викидати за карту, бо тоді я не зможу золото їхнє збирати. Alohomora. Опа. Пішов прогрес. Revelio. Там сюди. Вроді би сюди. Ну, по-перше, тут карта показує, що нам сюди. Нащо я перепитую сам в себе, чи нам сюди. Natty's having an easier time of it. Та Наті само собою попроще. Бляха, замок другого рівня. Йо-моє, не можемо відчинити. Там нікого нема? А наверху в нас що тут робиться? Вверху труба. Revelio. Нічого тут немає наверху. Лазим. Так, нам наверх погнали. О, добрий вечір. You're going home in a wooden box! Ой, бляха! Потренди, тьотю. Coward! Confringo! Incendio! Ти куди? Тьотю, ти куди пропала? Тьотю, ти куди пропала? Я тільки почав битися, ти вже мерла. Alohomora. Пізі-пізі. Такі собі це чарівники. Revelio. Зараз. Блять! Confringo! Ой, спасибо всім, хто сказав, будь здоров. Revelio. Високо? Прикинь, якби зайшли, камера захлопнулася і все на цьому. На цьому ці пригоди б закінчилися. Confringo! Revelio. Тут якийсь прихований ящичок. Заберемо, само собою. Так. Подивись за моїм тайником, якщо щось пропаде, якщо я вдруг пропаду, забирай все собі. Це брехун лишив нас заслуженої здобичі. Окей, забираємо все собі. Накидку знайшли. Окей. До речі, що ми там по спорядженню? У нас є шарф, який покращує наші здібності. Ховаємо його. Так, потім. У нас є напад 49.
Так, а чому ми в піжамі? Йо, пересете. А, ну да, ми ж в піжамі. Так, давай іншу накидку. Яка у нас накидка була тут? Вроді би оця. О. Бляха, ми в піжамі ходимо, я щось за це забув. Йопа-йопа. Так, замість піжами в нас є щось крутіше. Але в піжамі в мене встроєний древня магія. Тому не знаю, варто це міняти чи не варто. Ні, міняти не будемо, там всього-навсього плюс 8. Тільки зовнішній вигляд поміняємо, само собою. Давай знизу, щоб було що. Отак, давай, щоб було. Ні. Ні. О, отак нехай буде. Так, рукавиці є круті. Є круті, але вони мені недоступні. І на очі щось вдіти є круте? Нема. І на голову щось є круте вдіти? Ні, хрена собі. 68. Пішує урон при нанесенні чар Дефіндо. Хренася. Гав'ясі. Ну, давай візьмемо. Все, тепер можна далі рухатись. Ставив покращення і толку з того. Опа. Highwing. It's all right. There we go. There you are. Come on. Hello, more. О! Пташок всі знайшли файних. Прикольно. Авада кедавра хтось крикнув, гандони. ПО працює. Прикольно. Так, летіти повільно, піднятися туди-сюди, скорість... Опа, давай швидше тоді. There's the Hogwarts Express. Hogwarts Must be returning Express. from an unscheduled run. Полетіли за Hogwarts Експресом. Гіпогриф. Прикольно, диви як. Давай ще нижче. I wonder if anyone can see us from the castle. This is amazing. Можна і втопитися, так слухай. Ну чотенько, чотенько. Дуже навіть непогано. Натті є один гіпогриф і нам один є. How exciting. Oh, it was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter?
summoned it straight out of Hallow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Hallow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Хорошо, знайдемо тебе. Як вона сіла на того гіпогрифа другого питання? Крилання. Новий елемент. Маємо, да, нову машину маємо. Це не машина, це диви, яке файне. В неї навіть є рівень здоров'я. Ого. Тільки все розблоковано. Як сте злізти? Ага. I have learned of a wizard who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. Окейшки, побачимося. I assume Professor you have Fig. news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Окейшки, потім поговоримо. When you have a moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. Хорошо. Значить, ми гіпогрифа ховаємо. Ховаємо гіпогрифа в карман, да? Раз. Готово. Оп. Сховали. Прикольно. Значить, що ми маємо? Інвентар. Пташки. Крилан. Калігу маємо. І маємо фестала. Як вас додати? І тут можна тільки користуватися тим, що ми маємо. Не можна міняти твій вигляд? Тут ще якусь штуку можна з собою мати. Може якогось песика, туцика, котика? Ще когось можна мати. Так, повертаємося на шлях. Професор Фік знаходиться в залі картографії. Потрібно обсудити з вами недавні події. Відправити в зал картографії. Так, потім втрачена дитина. Зустрітися з Натті в Нижньому Хоксфілді. Тут ми можемо вивчити фліпендо, але це таке собі. Каплю і камінці, 3 мітли. Повернути Муну його втрачені ці штуки, хто з нього жартує. Логомора можемо вивчити, але ми знайшли тільки одну. Так, домовий ельф. Поговорити з Деком в виручай кімнаті. Так, потім це в нас знайти лагер Роланда Бутса. Окей. Окей. Я думаю, що на цьому на сьогодні я все-таки завершу. Тут є багато ще чого. Ну давай ще може Роланда знайдемо, чи не будемо його шукати. Ні, напевно ні. На сьогодні хватить. На сьогодні це буде все. Трошки ні в року, я вам скажу, так пройшли ми сьогодні. Хто скаже, що мало, це неправда. Ми пройшли багатенько. Дуже і дуже все-таки багато. У мене залишили ще 2 таланти. Можна їх на щось використати. Ну поки вони хай будуть в мене в загашнику. І колекції в мене з'явилися. Щось нове. Ну ми тут багато вже копу відкривали. Дивіться, скільки народу ми вже билися. Половиною людей ми перебилися. А от оцих штук багато в нас не відчинено. Додаткових. Ладно, хай всі знаки питання висять.
Ось знаки оклику. Ми тут збережемося. Опа! Аж 2 рази. Ми ось тут збережемося. І на сьогодні ми з вами завершимо. Отакий в нас получився стрім, отака в нас получилася серія. Величезне дякую вам усім за... Що, заходиш? За перегляд. Вам всім гарного вечора. Відпочивайте, набирайтеся сил, будьте здорові, щасливі, багаті та мирного неба вам над головою. З вами був Ронд. До нових серій, до нових проходжень. Буду радий вас бачити.